Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 29 вересня орієнтовно склали. Особового складу близько 58 580 осіб ліквідовано, танків 2325 бойових броньованих машин 4909, артилерійських систем 1385, РСЗВ, 331, засоби ППО 175, літаків 262. Гелікоптерів 224, автомобільної техніки та автоцистерн 3751, кораблі та катери 15, БПЛО оперативно-тактичного рівня 995, крилаті ракети 246, спеціальна техніка 131. А найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Донецькому напрямку. Дані уточнюються: віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!